Здравствуйте, дорогие зрители! Напишіть у коментарях, за яку пацанку ви вболівали. А сьогодні я вам розкажу, чи разом Пітер Пен та Юлія Чигринець. Почнемо з самого початку. В цьому сезоні організатори від пацанки до панянки хотіли, щоб Дворецький був, як завжди, високий, гарний, статний, але щоб і розмовляв. Тому що він значну частину проєкту проводить з дівчатами і багато чого організовує. Олексій Володимирович Світоржицький сам подав заявку на участь у проєкті. Відповідно, він уже знав, що йому доведеться на декілька місяців вилучитися з реального життя. Чому його прозвали Пітер Пен? Тому що його складне прізвище дівчаткам було важко вимовити. Олексій Володимирович працює в дизайнерській компанії. І як уже стало відомо на проєкті, він сказав, що його серце вільне. Зараз періодично Пітер Пен заходить на ефір Юлії Чигринець в Інстаграм, але, на жаль, вони не разом. Але навіть я хотіла б, щоб у них щось вийшло. А ви напишіть у коментарях. Жду від вас пальчиків вверх і до нових зустріч!